Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Це канал я і мамині тваринки. І ми йдемо всі дружно на город. Іван вже вийшов на город, бо він хоче побіг. Ігор йде, Любця йде і Наталя. Не за деревом, не виднася. Ось Любця йде моя. І взагалі Наталя йде. Привет! Ну вони... Молоді, красиві, вони бігом біжать до роботи, а я їм нарад дала, що робити. Вони пішли, хай працюють, я буду керувати. Я буду головний наглядач на димі, дивитися, чи вони правильно полечені. О, а трутку забула взяти. Йой, забула мишам трутку. А то вредні діти, бігли бігом, хуче. Ну я ж не можу бути винною, що я забула. Та й таке-то. Ладно. Другим разом погодуємо. Фух. Задихалась така у нас погода. Наталю! Ти чого не нагадала трутку взяти мишам? Ой. Мої козульки калину об'їдали трохи. Мені це каже гарно. Червона красуня. Ой. Ладно, зараз вийду до гори. І покажу, що ми будемо робити. Дивіться, там хтось солому палить. Бачите? Хтось солому палить. Димара який. Я Наталька. Наталю! Так, що? Ні. Іван же гичку ломить. Він перший вибіг. Я ще не віддихалася, я ще гички не ломлю. Напевно, що я ті капці свої тут поставлю, бо то з ними буде діло нікудишнє. Ой, так, що тут моя городина робить? О, я вже капусточка в'яжеться. Йой, які кабачки, Ігор, вибирай кабачки туди на купку коло гички. Потім, ну як хочеш, йдемо глянемо, чи кукуруза є. Питали, чи є кукуруза. Ляльки є. Ляльки. А качанів ще нема стиглих. Ой, бачите, ще нема. Гарні качанчики вже, но нема. Так, картопелька наша висохла. Вже з неділі покопаємо, якщо Бог дасть здоров'я. Ось. Так, щось такі-то справи. Тут купку трави оставили, не побачили десь, не винесли, ну нічого. Так, квасолька. Квасолька ще не стигла. Квасолька досить расненька, гарненька, але ще не стигла. Гарбузики мої, красунчики, ростуть. Зараз ми перейдемо ще, навірно, по них траву вирвемо, цю, позриваємо всю. Всі чотири малі стануть, перейдуть, а я буду виносити хопту. Бур'ян хопту. Ось який красавчик в мене є. Бачите? Красавець який. Там вон ще одні є такі. Ладненько. Йду, ну я. Візьми пакета мені, Ігор, я огірки виберу, йду. А я знаю, давай їм хай родно. Ні, то хай носять. Ой! Була б забилася. О, барачки мої трошки пішли в рух. Салатику треба додому нарвати. Ось, то його салат треба зараз буде вирвати з дому, який вже висівається, забрати, бо остануся без салату. Бачите, той же, що вистрілює, треба все й додому забрати, той ще, що цвете, останеться. Ось так, бачите, як ломлять гичечку мої дітки. О, красота. Так. Огірки жовті вже є аж. Йой. Капустичка моя росте. Оце то мене помідори. Йой. Так. Здоровені. Треба під них хопти попідложувати, щоб вони на землю не лягали.
покажемо їм. Капустяне листячко. О. Ось так. О, в нас є стиглі вже помідори. Дивіться, жовті. Навіть не знаю. Навіть не знаю, Іване, напевно, чуть-чуть більше. Так, жовті ми ті заберемо. Ті мої маленькі грушечки ще стигнуть. Ось. Ці красавчики ще не достигли. Ті теж ще красавчики лежать, стигнуть. Ось. А ось який впав мені на землю. Зараз ми його. Ой, боже. О! Положимо на листячко капустяне. Ось цей зріти починає. Оці темні. Ось які, якісь такі полоску. Ну, тут ще немає, тільки та гілячка. Красотка. Ось такі в мене. Тут нема на тому помідорів. На цьому нема. На цьому є. Ось такі. Ось такі. Які є, такі є. О. Капусточка, капусточка, яка капусточка. Ау, вона щось колюче стала, пальці коле. Капусточка в'яжеться. Ну, якась вона бідненька. Ну, нічого. О, подивіться, що робить. Подивіться, який бабай що робить. Ви бачите, що робить? Гризе з надвору. Вже не знизу, а з надвору. Оце може бути хомик. Бо вже зверху гризе. Ну, нічого. Зараз ми пополимо морквочку. Ой, цього року з тою морквою нема порадної години, бачите? О, знову гризе. Якесь безобразіє сплошне, а не морква. Ну, нічого. Ось, зараз будуть малі полоти моркву. От. Зараз ту хопту всю повириваємо. Під помідори сюди підложимо її. Ось так. Ладно, будемо вибирати з Ігором огірки. А тоді я вже вам. Мачерова, не бурати обривати? Ну, так, якщо велика гічка, вона обломить. А отак як вона все зазвичай така. Та хай там буде, господи, як хочеш, як зробиш. Вийшла, та що не рости такі малесенькі. О, капусточка моя в'яжеться. Ну там гарна головка. Добре, треба буде накласти трохи капусти. Та й все. Малих нерви, хай ростуть великі свиням будуть. Я вже квасити не буду, я вже наквасила. Ого, куди ж ти стільки береш? То ж треба було родно взяти. Іван нас не брати бахати. Ячка дуже гарно підросла. Мені холодно, ні? Ні. Та де дуже тяжко в капці ходити. Ну, буряк досить не паршивий, ви знаєте. Я думала, що буде багато хуже, і богичка маловата. Ну, буряки досить не паршиві, я вам скажу. Козам хват. Ось. Та й таке то. Ось. Ладно. Ну, менші будуть, то нам що не хватить, в нас же шкіз менше. Не, щоб не цього, не гнили. О, саме головне. Ну, не знаю, я бризкала їх, щоб не гнили, побачимо. Побачимо, так. Знаєш, що я подумала? Ми тих огірків не вибирай, хай ростуть, колись вибере мішком. Якого барака вирвала? Добре, ложи його на оберемок. Так. Ні, біжи, бери родну вперед, підемо виберемо там кабачки і тут. А тоді всі разом станемо і будемо полоти. Ні, я не буду полоти, я буду керувати вам. Ще салат треба буде повибирати той малий пакет взяти курам, а цей візьму в руки. Головне, нагадайте, щоб я салат насіння забрала. Бо на другий рік останемося без салату. Ось. Ось такі то справоньки. Ну, а потім ще покажу, як ми сполимо.